Фейерверки у квартирах. У жителів одного з районів Луцька через стрибок напруги повибухали лампочки та згоріла майже уся побутова техніка. Нині люди рахують збитки та пишуть скаргу у поліцію. Як таке могло статися і хто за все заплатить? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Пробки і вискакували, лампочки, що тільки. Це при такій напрузі, то я не знаю, як то якась така старіша хата, то взагалі мені була в хата заворіться, де там все було. Гучний тріск у розетках почули жителі багатьох будинків. На вулиці заіскрив трансформатор та дроти на електроупорах. У Вікторії Паньків задиміла мікрохвильовка. Далі почали горіти й інші електроприлади. У сильний хлопок і перед тим був скачок електрики, тому що світло дуже блимало. Ось. Це було відчутно по будинку, видно візуально. І пішов дим. Все потухло, пішов дим, дуже великий дим, і діти вибігли на двір. Вибігала на двір із дітьми і сестра Вікторії, яка живе по сусідству. У її будинку згорів котел, холодильник та електронасос. Діти повибігали босі, всіх була істерика, ми всі плакали, ми думали, що ми вже горимо. Ми будемо судитися, ми будемо подавати в суд, ми будемо щось робити. Бо просто, ну, якоїсь ночі ми загоримося і все, до нас діла ніхто не має. Через аварію на трансформаторі постраждали більше сотні будинків у мікрорайоні Вересневе. На вулиці досі чути запах диму. Електрики немає вже майже добу. Аварійні бригади ремонтують систему електропостачання від самого ранку. Що сталося, може показати тільки вскриття трансформатора, який заберуть і в спеціальному цеху будуть його вскривати, робити аналіз. Скоріше всього, пошкодилася внутрішня ізоляція трансформатора. Скарги є, але тут нічого не зробиш. Це є нещастя. Таке саме для людей, як і для нас. Жителі мікрорайону нарікають, ремонтувати трансформатор треба було раніше, адже люди постійно скаржилися на його роботу. Перебої з постачанням електрики відбувалися постійно. Скажіть, ви зараз заміряли напругу. Це що, поворотно? Ну, так. Яка напруга? 235, 234, 235. Люди у розпачі. Кажуть, втратили багато побутової техніки, вже написали близько 40 скарг у поліцію. Коли приїхала поліція, і це в районі 4 вулиць погоріло так само все. В кожній хаті щось згоріло. Тут сусідів комп'ютер згорів, там холодильник, там телевізор. Там загорілося. Погорілу техніку обіцяють відремонтувати власним коштом в енергетичній компанії. Кажуть, щойно відновлять електропостачання, візьмуться за відшкодування збитків. Та коли це станеться, поки невідомо. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Луцьк.